Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую до професійної групи в Viber, закрита група. Мені для цього треба написати на мій телефон. Або до відкритої групи Telegram, там де і плиточники, і замовники зможуть знайти найкращих плиточників для виконання робіт по плитці. До вашої уваги хочу розповісти трошки про слайдери для різу кута 45. Їх ще називають заусовщиками. Вони призначені для різу під кутом 45 або зняття фаски. Ззовні вони всі схожі. Звісно, родоначальником всіх слайдерів є Sigma, а це вже, скажімо так, інтерпретації. Але я продаю тільки якісні вироби і тому загострю увагу на двох, щоб їх порівняли, бо вони всі схожі, але ціна у них досить різниця. Наприклад, до вашої уваги порівняння слайдера від торгової марки Bowgood. Я так розумію, що він випускається торговою маркою Supernova. Знаєте цю торгову марку. І слайдер від Віталія називається V-Gran. Вони, звісно, схожі, тільки кольором відрізняються, якщо дивитися на них здалеку. Але все в деталях. Тому розповім не коротко, а більш детально про плюси і мінуси цих слайдерів. Так, самий великий плюс у слайдера від Supernova – це ціна. Вони його продають в роздріб по 2700 гривень. Це супер ціна, бо слайдер від Віталія V-Gran коштує 5000 гривень, та модель, яка вам тут представлена. Тепер дивимося, чому така різниця. Перше. Вони всі універсальні, вони підходять до малих кутових шліфмашин типу Bosch, там 670, 750, 9125S, малої потужності. Для великих Bosch, великих Makit вони не підходять. Звісно, вони підходять до Makit. Всі решта кутові шліфмашини я не роздивляюсь, тому що якість, щоб не було биття, для мене загадка, тому не роздивляюсь. Так, дивимося, як ставиться тут кутова шліфмашина. Бачите, тут різні кутові машини, є такий хомут, який зжимається. Але товщина хомута в V-Gran значно товстіше. Ви бачите, він досить міцно. Якщо ви будете зжимати, не буде форми овала, а буде зберігатися кругла форма. Це перше. Тут набагато тонкіше. Крім того, якщо тут можна міцно затиснути за допомогою шестигранника, бачите, яка різьба тут, я так розумію, восьмерка, то тут стоїть, я так розумію, п'ятерка, і зажимати треба викруткою. Таке собі рішення. Тепер подивимося, як воно приварене. Подивіться, як тут міцно приварена оця весь хомут. Дивіться, як тут якісне приварювання. А тепер дивимося. А ви тут взагалі не знайдете, де воно приварене. Ось тут воно приварене, ось, бачите, ось тут і кусочок. Але, у мене виникають сумніви. Це перше, на що треба звернути увагу. Друге, ось це з'єднання. Тут ви можете різати як під кутом 45, можете трошки вигинати на кут 40 або 55. І тут так само зроблено. Але подивіться уважно, тут прилягають дві пластини повністю одне до одного. І тим самим вони створюють жорсткість конструкції. А тут виробники, бачите, у них там ось там фасочки такі вилазять, і вони є між ними там 2 мм відстань. І виходить, вони не прижимаються один до одного. І, понятно, якщо вони не прижимаються, то і вони не створюють необхідну жорсткість. Як на мене, це невеличкий провал. Слідуюче, регулювання. Подивіться, яка тут довжина регулювання, тут біля 2 см.
тут можна регулювати біля 3 см. Про що це каже? Що тут можна знімати фасочку більш товстих матеріалах. Тобто глибина фасочки більше регулюється. Я дивлюсь, що СВП Nova, як раніше, як у Смолянова було з цієї сторони регулювання, зараз вони поставили з іншої сторони, там, де ізначально стоїть регулювання у Веграна. Це глибини фасочки. Але вони те поставили, але оцю задню частину чомусь вони не зрізали, вони просто завернули. Просто можна зрізати, бо вона, в принципі, для жорсткості тут не потрібна. У Веграна зроблено, як на мене, більш все пристойніше. Так, ви подивіться, тут у Веграна є ключ, необхідний для регулювання, він йде в комплекті на магніті. Тут ключ треба носити з собою, нічого страшного. Так, хвостовик болгарки і там, в принципі, однаково, регулюється по висоті. Це для того, що ви поставили кутову шліфмашину, підтягнули для неї оцей зажимчик і зажали хомутиком, щоб він не ставав під різні кути. Нормальне і там рішення, немає в мене питань. По металу. Метал і там приблизно однакової товщини. Не приблизно однакової. Тому жорсткість конструкції в мене не виникає ніяких питань. Слідуюче питання. Ви ж не завжди ріжете велику плитку 1,20 м, яку можна покласти і її різати. Деколи треба і перевертати. Якщо ви перевертаєте, подивіться, тут у вас досить велика площина, щоб перевернули, або саморізами, або на болтах ви зафіксували, і воно тримається. Тут немає ні люфта, нічого. Tепер боугут. Бачите, тут він хилитається. Я так розумію, він там трошки, площина кріплення маленька. І тому невідомо, чи можна її закріпити, щоб вона не хилиталась, коли ви будете, там же ви зусилля прикладаєте, коли плитку ведете. Тому важливо, щоб воно не хилиталося. Тут треба трошки допрацювати цей момент. Слідуюче, як на мене, можливо, і саме головне. Дивіться. Вони наступають на ті ж самі граблі, як наступали всі слайдери, які до цього випускаються. Чому не зробити так, як зробила Sigma? Чому не зробити так, як зробив Вегран? А оці труби, вони проводять до... Це ж мені не один плиточник жалівся на оці труби. Чому жаліються? Коли ви ріжете, якщо ви тоненьке ріжете щось, тоненьку фасочку, понятно, що воно відпадає такими маленькими кусочками і, в принципі, в трубу воно вилітає. Але якщо ви фасочку робите товсту, то воно відпадає ось такими великими кусочками, а можливо ще більше. Ці кусочки попадають в оцей паз, вони його забивають, і потім вони можуть попасти під диск, що приводить до удару і що приводить до порушення плитки, що на плитці з'являються сколи. Це величезний недолік. Тут великому куску нема куди діватися. Понятно, що він забивається. Треба постійно слідкувати при роботі. Якщо є кусок, то треба його виймати. Тут же ви встали і працюєте. І, до речі, така ж сама штука в Дістарі, що я написав їм, щоб вони виправили цей недолік. Тут же у Веграна нема питань, воно вилітає в різні сторони і не попадає, і немає. Ви ріжете плитку вартістю буває і 10, і 15 тисяч гривень. Тому тут економія ніяк не варта того. Слідуюче питання. Подивіться. Ось оцей матеріал ковзаючий тут приклеєний. І тут, і тут. Тут приклеєна взагалі, я так розумію, торцовка від столів. Торцювальна лента така. Вона жорстка, вона шероховата. Тут же приклеєна ковський пластик, який буде ковзати. Слідуючий момент. Підшипники і тут стоять, які їздять по упору. Деяким людям не подобаються ці підшипнички. Чому не подобаються? Тому що початок різу і кінець різу
краще проводити, коли стоять ось такі пластикові упори. Тому у Виграна можна вибрати або підшипники в комплекті йдуть, або ось такі ковзаючі пластик можна наклеїти. Вибачте, не наклеюється, а він прикручується за допомогою ось таких гаєчок і болтиків. Ну, і досить рішення таке досить зручне. Його можна оці пластинки з часом, якщо вони стираються, міняти. Зачот, немає у мене претензій. Слідуючий момент. Кріплення ручки. Ручку тут можна закріпити тільки на кутові шліф машини Makita. Бошевська ручка, вона трошки товстіша. Вона сюди не влізе, тому що різьба в неї більше. Це макітовська. Так ось, Вигран вже йде в комплекті ця ручка, і вона тут і залишається. Він вже йде в комплекті з цією ручкою. Крім того, кріплення цієї ручки більш надійно зроблено в Виграні. Подивіться, як тут зроблено. Тут же воно приварене. Чому ці граблі вже Віталій наступав на них? Деякі плиточники, вони люблять переносити весь інструмент за цю ручку. Понятно, що воно, можливо, ось так вони носять її. Звісно, воно досить тяжке. І були випадки, що ця ручка відривалася, бо вона залежить від зварювання. Так, слідуючий момент. Дивіться, тут стоять, що треба регулювати за допомогою викрутки. Тут же не треба ніякого інструменту, зроблені коліщата, за допомогою яких ви регулюєте, скажімо так, глибину фасочки. Ну ось такий висновок у мене. Звертаюсь до виробників Baugut. У вас гарний інструмент, але трошки його треба довести до ума. Тому що саме головне – це безпека, коли я на цей дістару звертаю увагу, і я не продаю те, що мені не подобається. Бо, пояснюю чому, це безпека роботи плиточника. Ріжуть дуже дорогі речі, дуже дорога зараз плитка. Якщо у плиточника виходить щось з ладу, звісно, він звертається до мене, а мені цих претензій не потрібні. Тому, будь ласка, щоб я продавав такі вироби, це стосується і Дістара, стосується і всіх інших виробників, будь ласка, доводьте їх до ума, щоб вони подобались. Але не це головне. Саме головне, якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Треба вигнати всю цю нечисть, окупаційну російську нечисть з нашої країни. Всього найкращого. Слава Україні!